Папа Римський вперше в історії католицької церкви дозволив жінкам голосувати на зустрічі єпископів. Пише про це Бібісі. Раніше монахиням дозволяли бути присутніми на зборах лише у якості спостерігачів. Нові правила, оголошені в середу, не дадуть право голосу п'ятьом сестрам на синоді. Чоловіки, які раніше, матимуть більшість голосів на цьому впливовому зібранні. Тим не менш, реформи розглядаються як значний сув для Римокатолицької церкви, які століттями домінували чоловіки.